130 років від дня народження державного секретаря уряду Західноукраїнської Народної Республіки, першого міністра Збройних сил ЗУНР Дмитра Вітовського відзначили у його рідному селі Медуха, що у Галицькому районі. Про героя вояки УПА згадують тільки словами вдячності. Ці роки якраз, коли Вітовський воював, коли здобував для нас Західноукраїнську республіку, то для мене дорогі, тому що, як бачите, і мої родичі приймали участь у цьому. От, і ну, взагалі-то то для нас, українців, це дорого значить. Мій батько, бувший вояка УГА, про Вітовського мені розповідав, бо він там, може, і зустрічався з ним тоді, я, правда, не знаю, але про Вітовського я дуже багато знав і читав, знав, це наш герой, це справжній патріот нації. Вшанувати пам'ять героя приїхали із Львівського вишу, де навчався Дмитро Вітовський. Дмитро Вітовський є яскравим прикладом для кожного нинішнього українця, як треба виборювати Україну, як треба змінювати методи боротьби залежно від ситуації. Адже в різний час він з однаковим талантом виступав то полум'яним промовцем на роковинах Тараса Шевченка, то ідеологом українського січового стрілецтва для того, аби стрілецтво не було лише військовим підрозділом австрійської армії, а для того, щоб воно стало політичним проводом відродженої української держави. Вшанували пам'ять першого міністра Збройних сил ЗУНР у його рідному селі урочистим марш-парадом, пам'ятним віче з панахідою і поминальним віче та поминальним обідом на польовій кухні. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК, Карпати.